Всім слава Ісусу Христу! Кури несуть, це Зеленський, президент Москалі Підераси, русський корабль. Сьогодні рубрика після вчорашнього захвата БТР. У нас рубрика «Розпакуй подарунки» від русських. Ваня, що нам русські лишили? Зараз подаруночки. Вони як маленькі діти, люблять літачками гратися. То ми в них... Відобрали в дитини літачок. Так. Да. Це все наш придатний русський оборонпром. А такого хірдяли моторчику. Даже понял, це латочка і гудзик. Латочка і гудзик в комплекті. Отключення електропитання борта. Чекай, так, давай. Там Ванька за лямки дёрни. А, оце, да, точно. О. Вау, який заборчний. Яй! Тихо, дивіться, дивіться, кілька тут двигатель включається автоматично. Русський то корабель. Да, а йде нахер. Так. А чуєш, піксель є такий? А диви, а у піксель то наш замалювали, бляха. Він то цей, американський. Байрактар. Бетонка, гражданка цей, військовий. Так. Так, ну, отсек, отсек ОКБ. Так, сьогодні вчора був у нас БТР разом з екіпажем, який відправився на концерт до Кобзона. Скоро будемо відправляти. 382-й. Холєра, блядь, то до дітька в мене їх є. В мінусі, так? Так. А в нас в плюсі. У нас в плюсі, а в них в мінусі. І спеціаліста якогось. Чуєш? А той пульт, що в мене є, це не...